Піраміди єгипетських фараонів знову на замку. Тамтешні військові генерали оголосили про введення в країні надзвичайного стану. Каїр почало лихоманити ще напередодні. Кривава бійня розгорнулася одразу у кількох районах столиці. Прибічники поваленого президента Мурсі зійшлися у битві із силовиками. У хід пішли сльозогінний газ та зброя. Говорять про понад 300 загиблих. Випадкова куля поцілила у серце оператору британського телеканалу Sky News. Це сталося вранці, коли силовики пішли на штурм наметового містечка мурсистів. Під прикриттям бронетехніки поліцейські почали зачищати насиджені місця страйкарів. У відповідь протестувальники підірвали газові балони та підпалили барикади покришок. Канал Аль-Джазіра передав інформацію, що у мирних демонстрантах з дахів хмарочосів та вертольотів ведуть прицільний вогонь снайпери. Щоправда, влада цю інформацію спростовує.